на Бахмутському напрямку триває один постійно триваючий бій, але відчувається вже втома ворога. Тобто ми можемо говорити, що майже повністю знищена така структура найманців, як повара Путіна Вагнер. І зараз вже в багатьох місцях ворог використовує на швидкоруч мобілізовані якісь а-ля регулярні частини російських десантників, російської армії регулярно, але техніка у них, те, що, зокрема, от, як і що бачили, дуже стара техніка без динамічної броні, якщо ми говоримо про танки або про щось інше. І, повірте, ворог несе дуже-дуже великі втрати. Загалом, яка морально-психологічна зараз настрій бійців українських? Ну, оскільки Соледар, я так розумію, все ж таки фактично втрачено, ну, напевно, зі стратегічних самих якихось підстав він не мав там якогось особистого стратегічного значення, але тим не менш, ну, довелося його залишити. Як це вплинулось на морально-психологічний стан українських бійців? Розкажіть про це. Ну, щодо ситуації на Солодарському напрямку, це північно-бахмутський напрямок, треба все ж таки чекати офіційних заяв Міністерства оборони і Генерального штабу тощо, тобто відповідних командирів. Але я хотів би пояснити просто те, що відбувається. Відбувається дуже динамічна оборона, і ворог використовує, власне, під Солідаром і була знищена критична маса цих вагнерівців, критична маса залишків вагнерівців, вірно казати. І вони в більшості або повністю знищені, або виводяться. Хоча там ніхто не поспішає виводити зеків і найманців, тому що вони нікому не потрібні, їх треба утилізувати, щоб вони не заважали далі там щось робити. От те, що відбувається на Солідарському напрямку, і сам Солідар перетворений в груду каміння. Це буквально декілька квадратних кілометрів території, це не можна вже, на жаль, називати містом. І якщо місто так знищено, то ворог, який контролює деякі там вулиці чи деякі території, деяку площу, він просто не може ніде триматися. І з багатьох відео, які на Бахмутському напрямку, на північному Бахмутському напрямку Солодар чи південному Бахмутському напрямку, там де Кліщівка, Бордюмівка, Зарянівка, тощо, це все місця, де ворогами просто знищуємо, як от просто на ладонь, тому що там, повторюсь, нема де триматися, і ця ситуація стала певним заручником для ворога, тому що вони не можуть не посилати все нових і нових, триматися їм немає де. Вони зараз кинули в бій ті частини, які відносно відновили боєздатність, підкреслюю відносно, тому що це не кадрові, це на швидкоруч мобілізовані частини, які поповнили після розгрому під Херсоном, під Харковом або під Ірпенем. Бронетехніка, от те, що ми бачимо, вони, до речі, почали використовувати дуже активно бронетехніку як транспорт, не як ударну силу, тому що для використання бронетехніки як ударної сили у них немає ні спеціалістів, і вона не оснащена. Вони використовують виключно там якесь монтажне таксі, і вона стає дуже легкою мішенью, тому що видно, неозброєним оком, як то кажуть, видно, що це з якихось дуже-дуже глибоких складів зберігань. Спостерігається певний снарядний голод у ворога, але недооцінювати ворога не потрібно, не можна і зарано, адже вони зараз намагаються всі ті свої недоліки компенсувати великою кількістю живої сили і тиснуть виключно біосміттям своїми злочинцями. І це доволі там, насправді, що минула доба, що позаминула доба, були дуже-дуже складними. Володимире, а скажіть, будь ласка, от рельєф місцини, наскільки він дозволяє захищати Бахмут саме з боку Солидару, якщо Солидар таки буде, можливо, ні, можливо, так, але якщо наступ буде з Солидару, наскільки там місцина для оборони з боку Солидару в Бахмуті? Розкажіть про рельєф. Я хотів би повідомити, що в сучасній динамічній війні рельєф не відіграє там великої критичної ролі. Поясню чому. Тому що війна в основному артилерії грає велику роль. Кількість боєприпасів і точність засобів, тобто точність артилерії. Ми постійно говоримо і кажемо, що нам потрібні квадрокоптери, безпілотні літальні апарати, дрони тощо, для того, щоб виявляти вчасно ворога і знищувати його на відстані, щоб наші бійці, які знаходяться на нульовій лінії,
скажімо так, максимально були в безпеці, наскільки це можна, щоб ті сили, які йдуть наступ або на штурм, максимально знищувалися ще до підходу на відстань автоматної черги. Там, де це можливо, ми це робимо. Є певні проблеми, але нам потрібно ще більше артилерії, ще більше боєприпасів, ще більше дронів. Але тільки за сьогодні, за вчора цілу величезну кількість орків знищили. Я тільки на своєму напрямку батальйон «Свобода» у складі 4-ї бригади Національної гвардії.